Лідер партії «За майбутнє» Ігор Палиця неодноразово наголошував на тому, що їх політсила активно відстоює децентралізацію, яка полягатиме не лише у перерозподілі економічних повноважень, а й у зміні самого ставлення до місцевого самоврядування. На його думку, децентралізація – це єдиний шанс України на майбутнє. Нардеп переконаний, що Україна стане успішною лише тоді, коли успішними буде кожною її громада. Сильні регіони, да, сильні області, да, економічна децентралізація, да, по одній простій причині, тому що людям внизу в регіонах набагато зрозуміліше, яким чином витрачати гроші, ніж чиновникам, які призначаються в Київ, набивають кишені і потім втікають.